Андрій з Енергодару переплив Каховське водосховище, аби втекти з окупації. Зробив це ще до підриву росіянами Каховської ГЕС. З окупованого рідного міста до Нікополя плив 10 годин. Сьогодні, коли чоловік у повній безпеці і все страшне позаду, він розповів журналістам про безчинство, яке коять окупанти, та про життя і ціни в окупованому Енергодарі. Переплисти Каховське водосховище, на думку героя сюжету, це була єдина можливість втекти від окупації. Ширина водойми більше 5 кілометрів. Аби дістатися правого берега, чоловік плив 10 годин. З Енергодару вплав перетнув водосховище. Доплив до селища, яке називається Червоногригорівка. А вже у сам Нікополь мене привезли співробітники Служби безпеки. Хоча чоловік нині на вільній землі, подалі від окупантів, та він просить не показувати його обличчя. З міркувань безпеки змінено його голос та ім'я. Енергодар з 4 березня окупований. Там немає ніяких правоохоронних органів, немає ніякого захисту. Ти щодня себе відчуваєш у якомусь страху, що ти не захищений ніким, що закони ніякі не діють на цій території, і звинуватити тебе можуть у чому завгодно. Починаючи з того, що ти йдеш з якоюсь символікою, гербом України, або в тебе грає на телефоні українська музика і гімн України. Причина може бути будь-яка. Все залежить від настрою військових Російської Федерації. Чоловік пригадує перші дні окупації. Розповідає, багатотисячне місто. За приблизними підрахунками, на той момент у Енергодарі налічувалося майже 55 тисяч жителів. З коктейлями Молотова, власноруч зробленими їжами, бітами та палками стали на захист рідного міста. Енергодарцям вдалося відбити 2 спроби загарбників пробитися у місто. Коли росіяни планували здійснити 3-ю атаку, заради збереження життів, місцева влада дала наказ не чинити опір. Зустрічі в них були мінімум 2. На 3-ю, наскільки мені відомо, сказали, що вони знають точно, що буде атака. І всім, хто тоді виходив на блокпости, всім була команда. Вайбером, телеграмом куратори пишуть – не виходимо. І люди не вийшли. Звісно, їхня ціль була АЕС. Поїхали її бомбити. Після повної окупації росіяни розпочали утиски місцевого населення, розповідає Андрій. Заборонено виходити на вулиці з українською символікою, слухати українську музику. А роботи, окрім як окупаційній владі, немає. Ціни просто космос. Наприклад, пенсіонери, які отримують пенсію у 2000 гривень, вони не можуть прожити. 2000 гривень – це взагалі не гроші, коли ковбаса коштує 350 гривень. Система зроблена так, що зв'язку немає. Ви не можете в магазині розрахуватися карткою, не можете з телефона перевести на телефон, бо немає зв'язку. Продається все тільки за готівку, або гривні, або рублі. Усюди 2 цінники. З'явилося багато так званих мінял. Вони підключили роумінг, платять за нього великі гроші. Коли ви підходите, вони вам роздають інтернет, ви підключаєтесь, і великі суми від 10%, менші суми від 15%, вони вам видають готівку. І навіть попри те, що машина розпропаганди там працює наповну, дух опору ще живріє в українцях під окупацією, додає чоловік. Люди налаштовані зараз так, що якщо завтра щось зміниться, вони, звісно, будуть вітати. Бо українці не зламні і не скорені. З Дніпропетровської області Олена Медалюк, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.